Жюль Верн. Навколо світу за 80 днів. Розділ 31, у якому детектив Фікс занадто переймається інтересами містера Фога. Філас Фог спізнювався на 20 годин. Паспарту, невільна причина цього запізнення, був у розпачі. Він точно розорив свого пана. До містера Фога підійшов поліцейський інспектор і запитав, дивлячись на нього в упор. «Ви справді дуже квапитеся?» «Справді», – відповів Філас Фог. «Даруйте за мою наполегливість», – продовжував Фікс. «Вам треба прибути в Нью-Йорк 11 числа до 9 години вечора, тобто до відходу пакетбота на Ліверпуль». «Конче треба». «І якби вашу подорож не затримав напад індіанців, ви були б у Нью-Йорку 11 вранці». «Так, за 12 годин до відходу пакетбота». «Гаразд, ви спізнилися на 20 годин. 20 мінус 12 буде 8. Треба виграти ці 8 годин. Хочете спробувати це зробити?» «Пішки?» – запитав містер Фок. «Ні, на санях», – заперечив Фікс. «На санях із вітрилом. Одна людина запропонувала мені цей спосіб пересування». Фікс мав на увазі того незнайомця, що підходив до нього вночі на вокзалі. Тоді Фікс відхилив його пропозицію. Філас Фок нічого не відповів. Та коли Фікс указав йому на чоловіка, що прогулювався перед будівлею вокзалу, наш джентльмен підійшов до нього. За хвилину Філас Фок і американець на прізвище Мадж увійшли в сарай біля стіни форту Керней. Там містер Фок побачив доволі оригінальний екіпаж. Щось на зразок платформи, встановленої на двох довгих колодах, трохи заокруглених спереду. Як полози гринджол. На ній вільно могли поміститися п'ятеро чи шестеро людей. До передньої частини платформи була прикріплена висока щогла з величезним косим вітрилом. В основу цієї щогли, міцно прилаштованої металевими бантами, упирався залізний бушприт, що слугував для встановлення великого клівера. У задній частині саней було щось подібне до стерна, що давало змогу управляти цим пристроєм. Отже, це були сани, оснащені як шлюб. Узимку на замерзлій рівнині, коли поїзди часто зупиняються через снігові замети, ці сани служать для швидкого переїзду з однієї станції на іншу. Їхня вітрильність доволі велика, набагато більша, ніж у гоночних яхт, поза як гринджолам не загрожує небезпека перекинутися. Із-за попутного вітру вони ковзають по рівнині навіть із більшою швидкістю, ніж кур'єрський потяг. За мить містер Фок і власник цього сухопутного корабля уклали угоду. Вітер був сприятливий, західний, ще й досить сильний. Сніг затвердів, і Мадж брався за кілька годин доправити містера Фога до станції Омаха. Звідти потяги відходили часто, і чимало ліній вели до Чикаго та Нью-Йорка. З'являлася можливість надолужити втрачений час, а тому баритися не випадало. А щоб жінка уникла незручностей подорожі просто неба, до того ж холодний вітер мав стати ще нестерпнішим унаслідок швидкого руху, містер Фок запропонував місіс Ауді залишитися на станції Керней під охороною паспарту. Паробійко повинен був доставити леді в Європу більш зручним маршрутом і в більш прийнятних умовах. Місіс Ауда відмовилася, бо не хотіла розлучатися з містером Фогом, а це дуже втішило паспарту. Він ні за що в світі не хотів залишати свого пана, особливо вдвох із Фіксом. Що думав у цей час поліцейський інспектор, сказати важко. Чи похитнулося його переконання у провині містера Фога, коли той повернувся на станцію Керней? А може, він вважав його надзвичайно сміливим шахраєм, який сподівався, що повернувшись до Англії після навколосвітньої подорожі, він буде там у цілковитій безпеці. Ймовірно, Фікс справді змінив свою думку про Філаса Фога, та його рішення виконати свій обов'язок залишилося твердим,
тому він більше за всіх поспішав повернутися в Англію. О 8-й годині ранку сани були готові до від'їзду. Мандрівники, їх важко було назвати пасажирами, розмістилися в них, щільно закутавшись у свої дорожні ковдри. Два величезних вітрила були напнуті, і сани під натиском вітру заковзали по сніговій корі зі швидкістю 40 миль за годину. Відстань між фортом Керней і Омахою по прямій, по польоту бджоли, як кажуть американці, не більше 200 миль. Якби вітер залишався попутним, її можна подолати за 5 годин. Якщо нічого не стане на заваді, то о 1-й годині дня сани мають досягти Омахи. Який це був переїзд! Мандрівники сиділи, тісно притулившись одне до одного, і не могли розмовляти. Від холоду, що через швидкий рух лише посилювався, у них забивало дух. Сани ковзали рівниною з такою ж легкістю, як судно по водній гладіні, без найменшої хитавиці. Коли вітер дужчав, здавалося, що вони летять понад землею на своїх вітрилах, як на величезних широких крилах. Матч твердо тримав курс, спритними рухами стерна направляючи сани по прямій лінії. Було напнуто всі вітрила. Переставили клівер, підняли стеньгу і поставили топсель. Разом вони збільшували швидкість руху. Неможливо було з математичною точністю обчислити цю швидкість, та вона, безперечно, становила не менше 40 миль за годину. «Якщо нічого не зламається, ми прибудемо вчасно», – зауважив Мадж. А приїхати вчасно Маджеві дуже хотілося, позаяк містер Фог, вірний своїй системі, пообіцяв йому велику премію. Рівнина, що її навпростець перетинали сани, була пласкою, як море. Вона скидалася на величезний замерзлий ставок. Залізницю на цій території прокладено з південного заходу на північний захід через Гранд-Айленд, Колумбус, велике місто штату Небраска, Скулер, Фримонт і Омаху, і воно невідступно тягнеться вздовж правого берега Плат-Рівер. Сани скорочували цей шлях, проходячи по хорді дуги, що окреслює залізниця. Мач не боявся, що їх затримає Плат-Рівер, яка перед Фримонтом утворює невелике коліно, адже річка замерзла. Відтак, упродовж усього шляху не було жодної перепони, і Філас Фок міг побоюватися тільки двох обставин – що зламаються сани, чи зміниться або стихне вітер. Проте вітер не слабшав, навпаки. Він дув із такою силою, що гнулася щогла, зміцнена металевими вантами. Ці троси, схожі на струни якогось величезного інструмента, гуділи від вітру, ніби чиясь невидима рука водила по них смичком. І сани летіли під жалібну мелодію надзвичайної сили. «Ці троси звучать у квінту й в октаву», – зауважив Філас Фок. Це єдина фраза, яку він вимовив за всю дорогу. Місіс Ауда була щільно закутана в дорожні ковдри й хутра, що, наскільки це було можливо, захищала її від холоду. Паспарту жадібно вдихав морозне повітря, і обличчя його було червоне, як диск призахідного сонця в тумані. Із властивим йому непохитним оптимізмом він знову сподівався на успіх. Отже, замість того, щоб приїхати в Нью-Йорк уранці, вони приїдуть увечері, або тільки їм застати пакетбот, що йде на Ліверпуль. Паспарту навіть хотілося потиснути руку своєму союзникові Фіксу. Він пам'ятав, що вітрильні сани роздобув саме він, і що лише завдяки детективові його пан може вчасно прибути в Омаху. Проте, керуючись якимось передчуттям, він стримався і не змінив свого звичного настороженого ставлення до Фікса. У всякому разі паспарту знав, що він ніколи не забуде одного – жертви, на яку без вагань пішов його пан – аби вирвати його з рук індіанців племені Сіу. Для цього містер Фог ризикував своїм майном і самим життям. Ні, його слуга цього ніколи не забуде. Поки кожен із мандрівників розмірковував про своє, сани просто летіли над безкрайнім сніговим килимом. Іноді вони перетинали невеликі річки, притоки або притоки-приток Little Blue River –
Та люди не помічали цього, бо поля і водні потоки вкривав той самий білий килим. Рівнина була пустельною. Вона розкинулася між Тихоокеанською залізницею і гілкою, що йде від форту Керней до Сан-Джозеф, і ніби утворювала великий незаселений острів. Ані села, ні станції, ні навіть форту. Зрідка вигулькували лише самотні, вкриті снігом криві деревця, що гнулися від вітру. Іноді над рівниною злітали зграї диких птахів. Часом голодні худі койоти кидалися навздогін за саньми, сподіваючись якоїсь поживи. Паспарту з револьвером у руці був напоготові стріляти в найближчих із них. Якби її саньми щось сталося, мандрівникам було б не переливки від цих лютих хижаків. Але сани трималися міцно, стрімко мчали вперед, і незабаром зграя виючих звірів залишилася далеко позаду. О півдні Мадж, за певними ознаками, помітив, що вони минули Плат-Рівер. Він нічого не сказав, зате тепер був певен, що до Омахи залишається не більше 20 миль. І справді, менше ніж за годину вправний водій кинув стерно і став на швидку прибирати вітрила. За інерцією сани проковзали ще з півмилі і нарешті зупинилися. Мадж, указавши на ряд укритих снігом дахів, сказав: «Ось ми й приїхали». «Приїхали! Приїхали на станцію, звідки численні потяги щодня вирушають на схід Сполучених Штатів». Паспарту і Фікс зіскочили на землю і розправили свої онімілі кінцівки. Потім вони допомогли зійти і сани місі Сауді, і містерові Фогу. Джентльмен щедро заплатив Маджеві, а Паспарту дружньо потис його руку. Після цього всі поквапилися на вокзал. В Омасі, важливому центрі штату Небраска, власне і закінчується Тихоокеанська залізниця, що з'єднує басейн Місісіпі з Тихим океаном. Від Омахи вже починається нова лінія – Чикаго-Рок-Айлендська дорога, що тягнеться на схід і до Чикаго налічує 50 станцій. Потяг прямого сполучення був готовий відправлятися. Філеас Фок і його супутники ледве встигли сісти у вагон. Міста Омаха вони зовсім не бачили, але Паспарту не дуже про це шкодував. Він розумів, що тепер не час оглядати місто. З високою швидкістю поїзд пролетів штатом Айова через міста Каунсел Блафс, Де Мойн та Айова-Сіті. Вночі біля Давенпорта він перетнув Місісіпі і через Рок-Айленд увійшов у штат Іллінойс. Наступного дня, 10 грудня, о 4-й годині вечора, потяг прибув у Чикаго. Це місто вже піднялося з руїн і ще гордовитіше розкинулося на берегах казкового озера Мічиган. 900 миль відокремлюють Чикаго від Нью-Йорка. Потягів тут було багато, і містер Фок пересів одразу з одного на інший. Швидкохідний локомотив лінії Піттсбург-Форт-Вейн-Чикаго помчав на всіх парах, ніби розуміючи, що високоповажному джентльменові не можна гаяти часу. Він блискавкою промайнув штати Індіана, Огайо, Пенсильванія, Нью-Джерсі, проїжджаючи міста з античними назвами, у багатьох із яких уже були вулиці і кінна залізниця, проте ще не було будинків. Нарешті замайорів Гудзон. І 11 грудня об 11:15 ночі потяг зупинився на вокзалі, розміщеному на правому березі річки, саме навпроти пристані пароплавів лінії компанії Cunard Line. Пароплав «Китай», що прямує до Ліверпуля, знявся з якоря 45 хвилин тому. Розділ 32, де Філеас Фок вступає у безпосередню боротьбу з невдачею. Разом із Китаєм, здавалося, щезли і всі надії Філеаса Фога. Справді, жоден із пакетботів, що курсують між Європою і Америкою, чи судно французької трансатлантичної компанії, чи корабель компанії White Star Line, чи ж пароплав компанії Іммен або Гамбурзької лінії, йому не підходив.
Пароплав «Переєр» французької трансатлантичної компанії. Чудові судна, якої за швидкоплавністю не поступаються будь-які інші лінії, а за комфортабельністю навіть перевершують їх, відходив лише за два дні – 14 грудня. До того ж, як і кораблі гамбурзької компанії, він прибував не безпосередньо в Ліверпуль чи Лондон, а заходив у Гавр. І цей додатковий переїзд від Гавра до Саутгемптона затримав би Філеаса Фога і остаточно зруйнував би усі його старання. Щодо пакетботів «Імен», один із яких місто Париж, відходив наступного дня, то про них не варто було й думати. Ці судна призначені переважно для перевезення емігрантів. Їхні машини слабкі, і більшу частину шляху вони долають під вітрилами, тож їхня швидкість незначна. На дорогу з Нью-Йорка до Англії вони витрачають більше часу, ніж залишалося в розпорядженні містера Фога, щоб виграти парі. Про все це наш джентльмен довідався зі свого путівника Бред Шоу, де було докладно описано всі океанські пароплавні лінії. Паспарту це просто приголомшило. Сама лишень гадка, що вони спізнилися на пакетбот усього на 45 хвилин, не давала йому спокою. І він сам у всьому винен. Замість того, щоб допомагати своєму панові, він тільки додавав перешкод на його шляху. Згадуючи всі халепи цієї подорожі, підбиваючи рахунки, сплачені лише з його вини, думаючи про величезне парі, про значні видатки на подорож, що втратила тепер будь-який сенс і розорила містера Фога, бідолашний парубок став безбожно себе лаяти. Однак Філеас Фог жодним словом не дорікнув йому, залишаючи пристань, звідки відходили пакетботи трансатлантичних ліній, він тільки сказав своїм супутникам: «Ходімо, взавтра щось вирішимо». Містер Фог, місіс Ауда, Фікс і Паспарту переправилися через Гудзон на невеликому пароплаві і сіли у фіакр, що доставив їх у готель «Сент-Ніколас» на Бродвеї. Там вони винайняли кілька номерів і переночували. Філеасові Фогу, який завжди міцно спав, ця ніч здалася доволі короткою. А для місіс Ауди та її супутників, котрим хвилювання не давало заснути, навпаки, безкінечно довгою. Настало 12 грудня. Від 7 години ранку 12 грудня до 8 години 45 хвилин вечора 21 грудня залишалося 9 діб, 13 годин і 45 хвилин. Якби Філеас Фог відплив напередодні на Китаї, одному з найшвидших трансатлантичних пароплавів компанії Cunard Line, він прибув би до Ліверпуля, а потім до Лондона вчасно. Містер Фог вийшов із готелю, наказавши своєму слузі чекати його і попередити місіс Ауду, щоб вона будь-якої миті була зібрана для від'їзду. Він подався на берег Гудзону і серед суден, що стояли на пристані, старанно шукав готові до відплиття. На багатьох кораблях уже підняли прапори, і з ранковим припливом вони збиралися вийти в море. З величезного чудового нью-йоркського порту щодня в усі кінці світу вирушають багато десятків кораблів. Але здебільшого це були вітрильні судна, і вони не годилися для містера Фога. Остання спроба нашого джентльмена загрожувала зазнати невдачі. Як раптом він помітив судно, що стояло на якорі перед Беттері за один кабельтов від берега. Це був торговельний гвинтовий пароплав витонченої форми. З його труби валував густий дим, що вказувало на швидке відплиття судна. Філеас Фог найняв човна, сів у нього і за кілька змахів весел опинився біля трапа Генрієтти – пароплава із залізним корпусом, але дерев'яними надбудовами. Капітан Генрієтти був на облавку. Філеас Фог піднявся на палубу і попросив викликати його. Той не змусив на себе чекати. Це був чоловік років 50, справжній морський вовк, як видно, сварливий і не вельми приємний у спілкуванні. Вирячені очі зеленавого кольору, руде волосся, кремезна фігура,
Він нічим не скидався на людину з вищого світу. «Ви капітан?» – запитав містер Фок. «Так, я». «Я Філеас Фок із Лондона». «А я Ендрю Спіді з Кардіфа». «Ви незабаром відпливаєте?» «За годину». «І прямуєте?» «У Бордо». «Який у вас вантаж?» «Саме каміння в трюмі, ніякого вантажу. Іду з баластом». «У вас є пасажири?» «Немає пасажирів. Ніколи не буде пасажирів. Громісткий, галасливий товар». «Чи добре йде ваше судно?» 11-12 вузлів. Генрієта – знаменитий корабель». «Чи згодні ви перевезти мене в Ліверпуль? Мене і ще трьох людей». «У Ліверпуль? А чого не в Китай?» «Я сказав, у Ліверпуль». «Ні». «Не хочете?» «Ні, я збираюся в Бордо, і я піду в Бордо». «Ні за які гроші?» «Ні за які гроші». Капітан вимовив це тоном, що не терпить заперечень. «Але власники Генрієти», – почав був Філеас Фок. «Власники – це я», – відповів капітан. «Судно належить мені». «Тоді я його зафрахтую». «Ні». «Я купую його». «Ні». Філеас Фок і бровою не ворухнув. Однак його становище було серйозне. Нью-Йорк – це не Гонконг, а капітан Генрієти – не власник танкадери. Дотепер гроші нашого джентльмена долали всі перешкоди. Цього разу вони виявилися безсилі. Зрештою, треба конче знайти спосіб переправитися через Атлантичний океан на судні, інакше довелося б летіти на повітряній кулі, що було небезпечно – та й взагалі не здійсненно. Проте містерові Фогу, здається, спало на думку щось інше, і він сказав капітанові: «Гаразд, чи згодні ви доставити мене в Бордо?» «Ні, навіть якщо ви заплатите $200». «Я пропоную вам 2000». «З кожного?» «З кожного». «І вас четверо?» «Четверо». Капітан Спіді узявся терти собі чоло з такою силою, ніби хотів здерти з нього шкіру. Одержати $8000, не ухиляючись від свого маршруту. Заради цього вартувало відкинути вбік свою відразу до вантажу, що іменується пасажирами. Втім, пасажири по $2000 уже не пасажири, а дорогоцінний товар. «Я відпливаю о 9:00, – коротко сказав капітан Спіді. «Якщо ви і ваші супутники…» «О 9:00 ми будемо на судні», – настільки ж лаконічно відповів Філеас Фок. Була 8:30 ранку. Залишивши Генрієтту, містер Фок вийшов на берег, найняв карету і повернувся в готель, щоб забрати місіс Ауду, паспарту і невідлучного Фікса, якому він люб'язно запропонував поїхати разом із ними. Все це було зроблено зі спокоєм, який наш джентльмен не втрачав ні на мить. До моменту відплиття Генрієти всі четверо пасажирів були на облавку. Коли паспарту довідався, у яку копійчину виліться їм цей останній переїзд, у нього прохопилося протяжливе «О-о-о!» І цим було все сказано. Детектив Фікс вирішив, що англійському банкові не виплутатися з цієї справи без значних збитків. Справді, до кінця подорожі, за умови, що Філеас Фок не викине ще кілька пачок асигнацій у море, мішок із банкнотами мав полегшати більш як на 7000 фунтів стерлінгів. Далі буде.